Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Вже анонсували нашим глядачам, що сьогодні поговоримо про прем'єри у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Тож давайте розповідайте, що у вас новенького. Ну, дуже приємно, що запрошуєте на ефір. І я хочу побажати нашим глядачам сьогодні два таких свята. Перш за все, привітати їх з Днем української писемності та мови. І саме сьогодні, о 2-й годині, на малій сцені театру буде показана поема Шевченко «Гайдамаки». Це дійсно приурочено до цього свята. І хочу привітати з Днем працівника культури та аматорів народного мистецтва, бо культура – це все, це події на майбутнє. І сьогодні саме буде святкуватись міським управлінням з питань культури та охорони культурної спадщини цей захід. І сьогодні у 15-й буде ТВ «Молочник», відкрили ми прем'єрний сезон. І увечері теж має можливість прийти на виставу, подивитися і завтра у суботу цей прем'єрний захід. А ще хотілося б сказати, що 2-3 листопада відбувся прем'єрний показ вистави «Чехов Шот». Шоти – це коротенькі розповіді Чехонте на початку. Це канітель, бліни, толстий, тонкий, там плохой мальчик. І цей захід прийшли подивитися Чехова в класичному форматі, але це була експериментальна робота. Це погляд нашого молодого режисера, який працює в театрі, і саме Павло Гатилов зробив таку інтерпретацію осучаснення Чехова, і дуже вдало, на мій погляд. Це був тандем з Оленою Рикусовою, це наш художник, художник-постановник, і навіть вчора завершились гастролі в місті Кам'янське, і Кам'янське було на гастролях в місті Миколаєві. Такі обмінні гастролі роблять театри, дуже вдалий експеримент. Ми повезли дві роботи, це прем'єрний показ вистави Чехов «Шот», коротенькі розповіді Чехонте, і «12 ніч» Шекспіра. А до нас привезли «Метод Гренхольма», і друга вистава це була «Це Анна», комедія «Положення». Прем'єра відбулася, і 1 грудня глядач, який не встиг ще подивитися цю виставу, може придбати квиточки і подивитися, який же сучасний театр, сучасний експериментальний театр і класичні оповіді. А 16, 17, 18 листопада у нас буде прем'єра Річарда Неша «Продавець дощу». Це сучасний такий погляд нашого ще молодого режисера Євгена Олійника. Він хвилюється, він зараз йде останні підготовки до цієї прем'єри, але це буде експериментальна, теж дуже така сучасна, актуальна вистава для молоді, перш за все, і для тих, хто хоче змінити в своєму житті хоч щось. Як у кожного в житті відбуваються події. І саме ми можемо прийти переглянути цю виставу, і напередодні буде свято Божоле, свято молодого вина 15 листопада. Ну і новорічні вистави, вже йде продаж квиточків на січень місяці. Можемо для діточок подивитися казочку «12 місяців». Хочу глядача попередити, що найкращі місця вже розкуповують. Також можна прийти придбати квиточки в касі на сайті «Хочу білет». Навіть не повинні друкувати квиточок, ви придбаєте, можете приходити в смартфоні з QR-кодом і зайти технології до театру. Технології вже будь, да? Так, так, так. Ну і для дорослого глядача це чисто сімейне діло. Це вистава-комедія, новорічна комедія, як ми так називаємо. Події відбуваються в поликлиніці напередодні Нового року. І дуже прийти в театр, відпочити, долучитися до мистецтва. Це буде ті події, які йдуть до Нового року. Сьогодні також маємо розіграш квиточків до вашого театру. Давайте ви і проанонсуйте, які квиточки, що пропонуємо нашим глядачам. Ну, саме сьогодні є у нас на ТВ «Молочник», який відбудеться завтра у 17-й годині. І ми можемо зателефонувати в ефір або якось розіграти. І ще є на прем'єру «Продавець дощу», який відбудеться наступному тижні. Це, як кажуть, бронь директора, яка є два квиточки в директорських ложах. І ми маємо
маємо можливість отримати саме в вашому ефірі, ви наші партнери, і прийти до нас, до театру, подивитися, які події, які творчі культурний продукт ми видаємо. Друзі, тож не втрачайте можливості, телефонуйте впродовж нашого ранкового ефіру, а також, якщо не встигнете зателефонувати, то ми чекаємо на вас у наших соцмережах у Фейсбук і отримайте ось ці квиточки на прем'єру у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі, тому що це варте вашої уваги. І як вже сказав наш ранковий гість, білетики просто розкуповуються блискавично, і варто встигнути отримати цей подаруночок. Поки чекаємо на дзвінки наших глядачів, ось ви розказали дійсно стільки прем'єр, стільки всього нового, вже про новий рік думаєте. Як все встигаєте і в якому темпі живе ваша театральна трупа? Як і сучасний світ, бо театральна трупа повинна робити бути сучасному. Саме в театрі відбулися багато змін і відкрили камерну сцену, відкрили малу сцену. Це дуже складно. Складно, колектив знаходиться в постійному випуск нових вистав. Протягом дії відбуваються якісь там питання щодо термінових введень, але театр дійсно створює сучасний культурний театральний продукт. Наш театр вже вийшов за межі навіть України, і навіть от зараз я їду до Польщі, запрошую режисера, от у нас було, пам'ятаєте, був литовсько-український проєкт, а зараз це Марек Кощулик з польського театру «Крик». Він прийде до Миколаєва на постанову нової вистави, і на День театру, по традиції на Міжнародний день театру, ми будемо радувати глядача сучасним, інтересним, творчим, культурним продуктом. І навіть є запрошення вже на польські фестивалі, які будуть відбуватися. І ми будемо нашого глядача радувати, балувати, як кажуть, дуже яскравими творчими роботами. Але є дуже така ретельна, дуже така кропітка робота. Наш головний режисер Микола Яремків готує саме сучасну і класичну виставу. Це буде «Вій» за Гоголем, і це його інтерпретація, його бачення. Це дуже таке інтересне буде перегляд наприкінці лютого. Вже бронюю квиточки. Да, приходьте. Це буде велика така подія. І завершувати будемо 31 травня наш 85-й ювілейний театральний сезон. Це вистава «Носороги». Дуже актуальна, дуже сучасна буде, на погляд, саме проблематиці, яка відбувається в цій події. Але театр повинен кожного дня, кожного відвідування глядача дивувати, приємно дивувати. Оце ми і робимо. Дійсно дивуєте і тим, що щоразу, щороку оновлюєте репертуар. Але ось дійсно бачимо, що квитки у вас розкуповуються досить швидко, завжди аншлаги. На вашу думку, це пов'язано саме з тим, що люди більше тягнуться до театру, чи можливо з тим, що дійсно дивуєте таким репертуаром? Ну, ви праві і перше, і друге, бо театр повинен бути сучасним, але квиточки можна придбати. У нас дуже вільно доступ є онлайн 24 години. Ви можете зайти на сайт, придбати електронний квиточок, можете прийти до каси, придбати квиточок, але залишаються там вхідні квиточки, ще ажіотаж є, так я розумію, але ми даємо доступність. Саме навіть наступному році ми трохи піднімемо планку квиточків до 350 гривень буде. Коштували, на жаль, всі сучасні витрати, які несе театр, і на постановчий процес дуже-дуже складно фінансово витягувати, але є попит саме глядача прийти і відпочити, отримати якісь позитивні емоції, поспілкуватися, отримати і навіть емоції сплакнути і подивитися на своє життя інакше, подивитися комедію, подивитися драму, подивитися мелодраму, бо саме подія відбувається тут, тепер, і зовсім вона повністю не повториться. Це саме театр. Театр – це унікальне дійство, театр – це спілкування з глядачем, і навіть актор, він розуміє, яка думка та у глядачі, навіть якщо буде прохолодно в залі, не буде та атмосфера відбуватися, щоб створити таїнство дійства, яке відбувається на сценичному майданчику. Ми дякуємо вам, що створюєте це таїнство для миколаївського глядача. І сьогодні, в такий день, ви хоч уже і вітали, хочеться знову ж таки привітання, побажання для нового дня для наших глядачів.
Шановні глядачі, я хочу привітати перш за все з двома святами. Це Днем працівників культури та матерів народного мистецтва і Днем української писемності та мови, бо прагнемо, що ми українські люди і що ми повинні створювати свій настрій. Отже, я вас вітаю зі святами і приходьте до театру.